240 квартир у багатоповерхівках Кропивницького потребують встановлення автономного опалення. Ці оселі єдині на стояку в будинках, куди подається централізоване опалення, зазначив мер міста Андрій Райкович. Він закликав тепловиків разом із профільною депутатською комісією розробити план заходів для переведення мешканців цих квартир на індивідуальне опалення. Зазначив, є програма часткової компенсації встановлення електричних приладів опалення для малозабезпечених родин, також можливе надання допомоги з міського бюджету. Ми повинні відповідально, послідовно вирівняти максимально ситуацію. Ми повинні розробити той єдиний план теплозабезпечення, який буде актуальний для нашого міста, який дасть можливість і теплогенеруючим підприємствам працювати, і не залишити людей сам на сам з проблемами зимового опалення.